Везю. Ну маленька, да. А ну розкажи. Перевертайся. Лягай. Повертайся. Не хочеш животик почити-чити? На. Дивись. Бери. Так, три штучки, три лапи. Хоп. Ой, молодець, знаєш? Красава. Оце наша собачка. Вічно купляємо, вічно підкормлюємо. Хто хоче молитву прочитати, звертайтеся до цього. Отче наш, єси на небесі, да святиться ім'я твоє. Що, от люди зараз перелякаються. Що ж таке жарот вон? То та сті... нічого, зараз, зараз до причастя підемо. А то стіпоном із бородою. Зараз таку мене. Що такого хрестяру, да? Хрестанку зробився. І кадило в руки, блядь. І кадило, все, не треба роботи, слухай, можна роботи. Все, ми вже приїхали, відпрацювали на сьогодні, хватить.